Мій любимчик. Якщо ви перепробували 500 кремів під очі і не бачите результату, навіщо взагалі їх використовувати? Спробуйте ось це. Дівчата, результат побачите, класно працює, розгладжує дрібні зморшки, профілактує утворення нових. Ну, його треба один раз попробувати, що тут говорити. Мій улюблений на ніч. Це той крем, з яким я сплю, насправді. Дуже класно відновлює. Мені подобається тим, що якщо у вас шкіра має алергію на вітер, на холод, повірте, на ніч наносити, він ідеально працює, на ранок жодних слідів почервоніння, нічого немає. Але в той час підходить для будь-якого типу шкіри. Сироватка концентрат з потужним складом, дуже круто працює з анти-ейдж проблемами. Кому потрібно швиденько позбутися дрібних зморшок, точно його беремо. База під мейк, так, між вмиванням і кремом для більш кращого результату, так, як самостійний товар, так.